У Народицькій громаді провели засідання політради Житомирської обласної партійної організації «Слуга народу». Розглянули два нагальних питання – радіаційне забруднення земель на Житомирщині та компенсацію за втрачене майно. Цей район найбільше постраждав від радіаційного забруднення внаслідок аварії на ЧАЕС. У 90-ті частина сіл була виселена, а землі заборонили використовувати. Втім, зараз на деяких полях аграрії незаконно вирощують свою продукцію. Нам із тих 15 тисяч гектар, 2144 гектари передали в комунальну власність. Всі ці землі передані через аукціон в оренду, а 13 200 гектар залишилось непереданим. Із цих 13 тисяч гектар, десь до 4 тисяч гектар, починаючи десь з 2017 року, аграріями обробляються, сплачуються до бюджету громади кошти, оскільки за ці 4 тисячі гектар – це 6 мільйонів коштів бюджету. За словами ТВО начальника Державної екологічної інспекції Поліського округу Євгенія Медведовського, земельні ділянки в цих районах потрібно повторно обстежити. Що ми бачимо зараз, це потрібно повністю заборонити будь-який обробіток на цих землях і в подальшому провести комплексний аудит даних земель залученням Кабінету міністрів України, залученням Національної академії наук України та органів виконавчої влади щодо проведення комплексного обстеження даних земельних ділянок. Цю проблему народні депутати та обласна рада вирішуватимуть спільними зусиллями. Я вважаю, обов'язково повинна на цю ситуацію подивитися з іншого боку, знайти дійсно ресурс для того, щоб державні інституції перепровірили цю землю і дали нам відповідь для нас всіх, для нас громадян, що тут можна робити, а що не можна робити. Про рішення, які напрацювали нардепи разом з фахівцями та місцевою владою, розповідає Арсеній Пушкаренко. Наша фракція в обласній раді «Слуга народу» ініціює звернення до Верховної ради, Кабінету міністрів, щоб передбачити фінансування на наступний рік за двома програмами. Це йде мова про компенсацію втраченого майна внаслідок Чорнобильської катастрофи та фінансування радіаційного дослідження земель, які сьогодні підпадають під другу категорію, для того, щоб в подальшому ті землі, які вже не є радіаційно забрудненими, могли перейти в третю категорію і громада мала отримати економічний поштовх. В рамках виїзного засідання депутати від «Слуги народу» відвідали історичне місце в селі Базар, де в 1921 році відбулася битва армії УНР з більшовиками. До річниці цієї трагічної події народні депутати пообіцяли встановити тут капличку. В цьому місці загинуло понад 300 бійців Української Народної Республіки в рамках другого зимового походу на чолі з генералом Тютюнником. І це дійсно історичне місце для кожного українця. І в цьому році до 100-річчя наша команда, команда «Слуги народу», встановить тут капличку в пам'ять про тих патріотів України, які боролися з більшовицьким режимом, які боролися за незалежність України.